Обстріли Сумщини значно посилились. По прикордонних регіонах б'ють із артилерії, мінометів і навіть авіації. Область межує з Росією на території понад 500 кілометрів. Та нині прикордоння виглядає зовсім не так, як це було за мирних часів. Замість традиційних стовпчиків та кулючки, тут тепер траншеї і міни, через які, запевняють армійці, ворог не пройде. Наші вояки якісно стишують ворога за допомогою західної зброї. І все це показали і розказали фактам. Сумщина має найдовші кордони з Росією. Це понад 500 кілометрів. Тому убезпечити цю землю потрібно вкрай надійно. Нині уся територія тут укріплена нашими військовими. Андрій разом із побратимами під час нашої зйомки завершує бліндаж. Доособовий склад може пересидіти бомбардування. У мирному житті вояк займався натяжними стелями. Нині виходить, фах згодився. Тут глина, і вона як висихає, вона фактично камінюку превращається. Ми просто везде тут копаємо. Отут далі ви будете ходити, знімати, там везде. Ну, сьогодні тут, завтра там. Вдома на нього чекає дружина і дві доньки, та на фронт пішов у перші дні війни. Відтоді ситуація сильно змінилась, і з того боку кордону уже бояться нас. Правильно, хай бояться. Це ж все для того і робиться. А тут у хлопців спостережний пункт. Кордон за кілька кілометрів. Вони постійно ведуть роботи, створюють нові фортифікаційні споруди, вони бояться нас, готовляться до того, до чого і ми готуємося. Звідти, кажуть, прилітає регулярно артилерія різного калібру, САУ, авіація, причому жодної логіки у їхніх діях нема. Тому кордон із Росією, вважають військові, має виглядати не так, як раніше. Він повний пасток для ворога. Будуємо копаніри для техніки протитанкової рви, вибухові мінні загородження ставимо, ловушки ставимо, щоб ДРГ не зайшло, хай заходять. Ми їх чекаємо, ми їх не боїмось, хай бояться нас. Вся область працює сьогодні на оборону, запевняє очільник ОВА Володимир Артюх. Земля у 20-кілометровій зоні уздовж кордону щільно замінована і перерита, хоча зовні цього може бути не видно. Так вимагає війна. Чим глибше ти зариєшся в землю, тим більше ти збережеш особовий склад, техніку, тим тяжче буде ворогу просуватись вперед на нашу територію. Ми знаємо, як робити, щоб ворог не знав, де ми, і скільки нас, і що ми можемо. Росіяни уже відчули на собі потужну відповідь наших військових. Гармата! Постріл! Так працює 155-міліметрова гаубиця FH-70. Вона здатна влучити на відстань до 20 кілометрів. У противника цілять після розвідки дронами. Збільшена дальність, порівнюючи з радянськими системами, з аналогічними, плюс більше калібр, відповідно. Ми можемо більшу ділянку кордону перекривати. Розвідка намагається провести безпосередню саморозвідку, звідкіля наноситься удари. Відповідно, ми намагаємося придушити їхні, будемо казати, вогневі точки. Від зарубіжних партнерів хлопці отримали гармати навесні. Навідник каже, опанував свою частину роботи дуже швидко. Мені 3 дні вистачило опанувати нову зброю. Як зразу тільки постає команда, зразу виїжджаємо, зразу працюємо. Стараємося відпрацювати на всі 100%. Запевняє, там, де працювали наші, ворог затихає, хоча загалом по території прикордонної області прилітає щодня. Із Сумщини Ольга Чайкова, Володимир Коваленко та Віталій Чумак. Факти. СІТВ. Єдині новини.